поспи тут. Не сьогодні, Люба. Будь ласка, матусю, не йди. Я нікуди не піду. Люблю тебе. І я тебе, моя Люба. Служба порятунку, слухаю вас. Відправте сюди когось негайно. Діти сплять на горі, я не хочу, щоб з ними щось сталося. Хвилинку, як ваше ім'я? Ніколь Сімпсон. Гаразд. Ніколь, ви розкажете, звідки ці синці? Я знаю, що ви думаєте, але це не Оджей. Усе гаразд? Так, дякую, Рон. Що відбувається, Люба? Я зустріла чоловіка. Він робив ремонт у моїй квартирі. І відтоді, знаєш, куди б я не йшла, він там. Наче полює на мене. Алло? Я бачу тебе. Знову він так. І що тебе? Рон, будь ласка, це все непросто. Не підпускай цю паскуду до себе. Добре, Люба, що таке? Ти починаєш мене лякати? Я не можу це описати. Я намагаюся переконати себе, що це просто нічний кошмар. Я знаю, як це звучить. Місіс Сімпсон, схоже, ви самі запросили цього чоловіка у світ. Коли він вб'є мене, вам доведеться жити із тим, що ви нічим цьому не завадили. Кендис вдома? Я її сусідка Ніколь. Хочу поговорити про хлопця, що фарбував дім. Чарлі, ти казав, що та остання. І попередня теж. Чарлі – убивця.